Ні, це ще мало, знаєте? Це мало. Скажіть, будь ласка, ви ці всі вимоги пред'являєте до Миколаєва Романа Дмитровича. А чи враховуєте ви ті обставини, що, можливо, інші особи також грубо порушували правила дорожнього руху? Я думаю, для того ми сьогодні є, щоб це з'ясувати. Правильно? Ми для того, щоб зрозуміти, хто винен, хто не винен. То ви ці вимоги поширюєте на винних осіб, чи виключно на Миколаєва Романа Дмитровича? Якщо Миколай буде визнаний винним, то це нема постачання. Давайте я вам задам питання по-іншому. З боку водія автомобіля КАМАЗ є явні ознаки порушень правил дорожнього руху. Це встановлено слідством, просто прокурор цього не хоче оцінювати. Просто знати, скільки є обвинувачення, в даному разі з КАМАЗа виходить за наші обвинувачення. Це є прямий тиск на руку. Скажіть, будь ласка, у нас є водій КАМАЗа, який залишив на швидкісній трасі автомобіль. Він має нести цю за цей відповідальність? Він мав згідно правил його прибрати. Розумієте, це питання має зібрати слідчі, суд має це зібрати. Якщо він порушив правила, я не знаю, чи він їх порушив, чи не порушив. Тобто, звичайно, він має відповідати. Якщо він визнаний буде винен, звичайно. Я ж не захищаю.